Ізраїль запросив у США озброєння на десятьох мільярдів доларів у формі виняткової військової допомоги. Цю інформацію оприлюднила Європейська Правда на підставі за New York Times. За даними трьох осіб, які мають відомості про ситуацію та з якими спілкувався видання, цей пакет допомоги наразі знаходиться на стадії розробки у Конгресі та узгоджується з Білим домом. Важливо відзначити, що цей пакет також включатиме фінансову підтримку для України, Тайваню та посилений фінансування заходів з усунення правопорушень на американсько-мексиканському кордоні. Сенатор Чак Шумер, який є лідером більшості у Сенаті США. Виголосив заяву під час свого візиту до Тель-Авіва 15 жовтня, де він розповів, що американські законодавці активно обговорюють можливість надання Ізраїлю резервних боєприпасів для системи протиракетної оборони Залізний купол, високоточних бомб, комплектів «Дждам» для перетворення звичайних бомбуточні снаряди та 155 міліметрових боєприпасів. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!